Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» та наш сюжет «Антіфейк». Це є сюжет для тих, хто хоче купувати якісне та оригінальне насіння від виробника. Сьогодні до вашої уваги пропонуємо оригінальну упаковку перцю «Юпітер» компанії «Сінжента». У моїх руках упаковка солодкого перцю «Юпітер». Упаковка зроблена з плотної бумаги, яка захищає насіння. І так, на упаковці наступна інформація. Логотип компанії, назва культури, назва сорту або гібриду. В даному випадку це сортове насіння. Кількість насінин в упаковці, номер партії, номер лоту. На зворотньому боці наступна інформація. Дата пакування. Маса 1000 насінин, адреса постачальника, рік виробництва даного насіння, оброблено чи не оброблено, та інші методи використання упаковки та насіння. Зараз я відкрию упаковку і ми подивимося з вами на оригінальне насіння перцю Юпітер компанії Сінжента. Як ми бачимо, насіння протруєне, оброблене тераном та прокрашене. Дякую за увагу!